вітати вас на сьомому телеканалі. З вами Тетяна Милемко. Доброго дня. Отже, сьогодні ми святкуємо Всесвітній день музики. І, звісно, не могли не зробити цей ефір музичним. Гостях у нас Олександр Чекмарьов, музикант, співак, автор пісень. Можна продовжувати. Саша, так, викладач також. Привіт. Привіт. Всім за приглашенням. Вітаю тебе, музикант. Щастя, здоров'я, натхнення, взаємно, звісно. Взаємно. Хочеться побажати тобі. Для музиканта це важливо сьогодні. Чи щось інше? Для музиканта дуже важливо писати пісні. Ну, що для цього? І сповняти їх. Угу. Да. І що для цього потрібно? Ну, все-таки, як мінімум, робити це. І не чекати якогось супервдохновення. Це дуже опасно. Тобто, ти маєш на увазі, що можна прокачатися, так? Якщо в тебе є натхнення, чи в тебе є талант, цього недостатньо? Я просто заметил, що коли є цель щось написати, і коли ти розумієш, що це дуже абстрактно, ну, і ти просто садишся, щось робиш, і можеш... Ну, як у мене було недавно, я написав дуже прикольну інструментальну пісеньку на гітарі, і два дні я просто іскав щось. Сам не знаю, що. Но намерення вот було. В итоге получилась очень симпатичная такая композиция, которая мне очень нравится. Так цікаво, творчі люди завжди говорять, знаєш, про те, що я щось шукав і не міг зрозуміти, що, але от так сталося, що я знайшов. Да, що це за стан такий творчий, досі не можу виявити. В нас тут навіть психоаналітик був, ти знаєш, я говорила про творчість, так запитувала, то що, що таке? А він говорить, Фрейд казав, що творчість це не знаю що. Дуже інтересно. І чому взагалі творча людина не може зрозуміти, чому вона щось створила, так? Вона, напевно, що не може по-іншому. Ну, все-таки, мабуть, це настрой. Якщо так, от, допустимо, ну, скажімо так, отпустить все моменты, связанные с тем, что там я музыкант, да, или я там творческий человек, ты просто настраиваешь себя, и оно работает. То есть, чем бы ты ни занимался, то если ты программист, и у тебя есть какая-то задача, ты, по сути, в том же потоке находишься, просто это некое направление, там, музыка это или что-то более... А змінити цей напрямок можно? Напрямок в якому так. Смислі? Ну, наприклад, ти розумієш, що ти вмієш писати музику чи тексти, а ти працюєш інженером, скажімо, і в один якийсь момент говориш про те, що ні, я, напевно, що залишусь тільки інженером і закину музику. Чи можна від неї піти? Я навіть не знаю. Можна, можна. А це, мабуть, залежить від все-таки, наскільки серйозно вибір зробив цей чоловік. В тебе серйозний вибір? Мені здається, що так. А чому здається? Тому що, всякі ситуації в житті бувають, і ти іноді емоційно можеш бути залежним від чогось, і всякі думки в голову лезуть, і я просто вспоминаю кілька разів, там, це було года 4 назад, коли я дуже серйозно думав не займатися більше музикою взагалі. Тобто я думав, що, ну, треба щось інше робити, тому що якийсь був творчий тупик, і, ну, в общем-то, але згодом ти все одно повернувся до неї, так? Я не уходив, в чому діло. Це просто були такі мислі, які дуже тяготіли. І я навіть можу сказати, що я в якомусь смислі навіть наслаждався цими страданнями. Типу, от я музикант, і я от думаю, уйти. Слухай, а коли ці думки зникли все ж таки? Тоді, коли ти пішов знову з країни, чи ні? Коли ми розсталися дуетом А17. Так, а і вони пройшли ці думки, ти маєш на увазі? Тобто вони закінчилися, ти вирішив, що... Это просто новый виток в жизни был. Угу. В каком-то смысле тяжелый и в каком-то смысле глоток свежего воздуха. Але тебе так круто сприйняли все ж таки на голосі країни. Потому что я был очень тонко настроен на это. Я прям вот хотел, вот, если себя показывать как-то, то немножко по-другому. Это было очень важно, иначе не было смысла просто туда идти, и вообще не было смысла что-либо делать, если ты не проявляешь себя как творческая единица. Тепер ти виступаєш переважно із концертами, так? Виступаєш на свята міські, не тільки, я так розумію. Тебе нещодавно відбувся концерт? Ну, от на дні міста у мене була можливість виступити. Це було щось невероятне, таке кількість людей. Вот. Но зато я дуже відчув, точніше, я дуже тонко себе почував, що це вполне моє. Тобто я не испытывал какого-то большего волнения, чем обычно я испытываю всегда перед выступлениями. То есть я вышел, я увидел огромное количество людей, и, в принципе, будь это квартирник, где, допустим, там 10, 15, 20, 50 человек, или это несколько тысяч человек, я просто заметил, что это состояние одинаковое.
То тобі не важливо навіть, скільки людей буде. Ти для однієї людини будеш співати, як справжній артист? Ну, звучит красиво, но, во всяком случае, я просто так заметил за собой сейчас вот и все. Я не могу сказать, что это что-то такое перманентное, просто вот сейчас я... Вот был опыт, я был на дне города, я выступил, я почувствовал, что, в принципе, вот это вот состояние, оно одинаковое, плюс-минус там может быть. И с чем это связано? И с профессионализмом? Важкие питания, будь ласка, на седьмом канале. Я не знаю, с чем это связано. С профессионализмом связано, наверное, все-таки какой-то уровень исполнения, я не знаю. И, может быть, какой-то самоконтроль, может быть, даже какое-то вранье себе, я не знаю. Я не знаю. На приеме психолога зараз. Добре. Про гитару. Я дико извиняюсь, я вынужден буду периодически подкашливать что-нибудь в ритм. Ты в ритм только так робиться, и, можливо, дальше знаю. Так, ну что ж, эта песня называется «Мантра мира». Пальцами по струнам ноты мои пули, туши пожар в сердцах. Мы не любим думать, любим делать. Глаза. Никто не виноват, я просто забываю о том, что ты мой брат, и я тебя теряю. Мантра мира, мантра мира, мантра любви. Мантра. Нежными словами, медом, именами тебя зову опять. Искры между нами раскололи камни, мне нечего терять. Над нами звездопад, над нами одно небо. Все чувства суррогат, но я тебя не предал. Мантра мира, мантра мира, мантра о любви. Мантра мира, мантра мира, мантра о любви. Там да да рам да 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 рам да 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 рам да рам. Там да. Скользкие ступени, кто-то на коленях, кто вверх, кто вниз. Идем мы в одной постели под одним прицелом. Однажды все умрем. Одна любовь на мир, одна земля и слезы. Мир превратился в тир. Прощай, пока не поздно. Мантра мира, мантра мира, мантра о любви. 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 Спасибо. Будь ласка, оплески. Ти говорив, що найменше одна людина має слухати, що найменше одна людина аплодувати. Слухай, тут більше людей, а от тут аплодувати можу тільки я. Усі зайняті своєю справою, бачиш. Так, слухай, ну окрім того, що ти там музикант, тебе є творчі амбіції захопити велику сцену, так? Можна, можна, звісно. Ти ще можна, в принципі? Звісно, звісно. Ну, що ж робити? Але ти така ще тонка і духовна людина. Ну, тобто, можу проникати.
я бачу, що ти пронікаєш і несеш це в своїй музиці. Чомусь щось мені підказує, можливо, мій досвід, що сьогодні важко нести мудру музику. Да, в принципі, да. Ну, а що ти зробиш? Надо щось робити. А що? Мені кажется, що в наше время надо просто делать то, что ты любишь, в этом улучшаться. Причем, если вот так вот говорить совсем тонко и откровенно, то я относительно недавно разговаривал с одним топовым продюсером в Украине, и на что, ну, во-первых, я ему скинул некоторые песни свои, просто чтобы он послушал, он сказал, что это все очень здорово. И самое главное, что он сказал, это никогда не обращайся за помощью к продюсерам. На что я, скажем так... Чудова порада от продюсера. Так, хочу. Я просто не знаю, почему он мне так сказал, но в любом случае это подтвердилось во мне еще раз, вот это внутреннее состояние, что немножко другая дорога. Другая дорога. Яка самая? Ну, не знаю, какая там... На концертах ты маешь на увазе, так? Нет, в плане какого-то становления в, ну, в обществе, в глазах людей, как музыкант. Вот, то есть не просто... ну, все сделали для артиста, написали ему песни, дали ему эфиры, дали канал, дали клипы, все дали. И вот он как бы в лаврах купается. Ну, ничего плохого там нет, просто почему-то мне кажется, что немножко другая дорога. Вот. Более, ну, даже не то, что самостоятельно, а более какая-то чуткая, тонкая. Я очень серьезно отношусь к тому, как, какие люди меня окружают. И абы просто какой-то человек, который, у которого есть, даже если связи какие-то большие, то я обычно отказываюсь и не работаю с такими людьми. Я Але ж самому теж все одно важко, да, розумієш, конечно, без продюсера, тому що ти не можеш знати ось усіх тонкостей, так? Розумію. Особливо організація концертів, я навіть собі не уявляю, наскільки це важко ще й сьогодні. Ну, я, може бути, я не договорив. Звісно ж, Это должны люди делать какие-то. Но просто я же сказал, что я очень серьезно отношусь к своему окружению. Поэтому эти люди, возможно, они просто еще не объявились. Да? Да, и ничего страшного. Ну, я как бы в поиске, и все равно я так краем тонким своим. Ты сегодня выступаешь из авторской программы, или нет? Здесь? Взагалі? Ну, программа, так, да, сучасна, якою, да, ты заохочуешь там побажання публіки. Ну вот, у меня был концерт в Летнем театре. Что такое? Ты так смеешься? Что-то тебе в ухо там говорят? Или что? Ні, нічого не говорять. Просто я так, знаешь, такі питання складні задаю, так. Это не сложно, это нормально. Меня сложнее задавали. В общем, и там преимущественно 90%, 85% были из авторских песен. Остальные песни, которые были, ну, просто очень приятны мне, близки, там, Фил Коллинз, может быть, что-нибудь из... Вот мы с Ирой пели там «Линкин Парк». Мы с Ирой... Как-то... Давайте скажем, что это ваша девчина. Ирочка, так, привет. Яка зараз тут поряд з нами, так. Бо так виглядала ми з Ірою. Да, так, сьогодні день ангела Ірини, поэтому давайте всіх дружно Ірин поздравим з Днем Ангела. Вот. І ваша дівчина, так. Да, і з Днем Вегетаріанства сьогодні теж. Да. И День независимости Китая, да, по-моему, что такое? Саша. Ладно. У нас есть музыка, мы про неї говоримо зараз. Так, мы говорили за... А, да, преимущественно авторский материал, вот. Давай настроение так сменилось, прям так... Я аж начал подозревать, что что-то происходит. Та наче нічого не відбувається, просто свято, просто Всесвітній день музики. Просто хочеться слухати гарну музику, просто хочеться знайти медіатор, так? Да-да-да, спасибо, можна объяснить, я просто... А що ти нам будеш? Ця пісня називається «Ум». І ця пісня, я текст написав буквально года полтора назад, такой прям философский, но я решил его обрамить в простую музыку, в простой мотив, чтобы это не было слишком грузно. Но... Да, ничего страшного. Ласка, Ира. Вот. О природе человеческого ума. Вот. Поэтому, пожалуйста. Цікаво послухати, так. Це авторська, ще раз нагадаю, так, авторська. Спасибо, Дима, тебе большое. Так, поехали. Ты видишь, сколько различий, отличий. О, ум
противоречий, противоречен распространителю вечий. Конфликтов причина застоев, пучина бедствий и вонь. Картина досады и лени сносит лавина, обвинений слепая машина. Все вокруг просто людины, а он всего господин. И против него я один, я один, я один. Внимательный ум, обманщик старательный ум, снова разводит меня, но я точно не он, а он точно не я. Ум, смотри повнимательней, ум, обманщик старательный ум, снова разводит меня, но я точно не он, а он точно не я. Не я. Противоречен распространителю вечий. Боли дом родной сомнений, пчелиный рой, крайности бомбоубежище, фанатизма и страха прибежище. Он стена между мной и тобой, и говорит, что он лучший друг твой. Он везде, он тоньше земли, уводит меня с основного пути. Пути, педали крути. Повнимательней ум, обманщик старательный ум, снова разводит меня, но я точно не он, а он точно не я. Ум, обманщик старательный ум, смотри повнимательней ум, снова разводит меня, но я точно не он, а он точно не я. Не я. Спасибо. Перше, Саша, ум то що погано, хіба? Нет, что вы, просто это некая природа, которую, в принципе, нам было бы неплохо просто разобраться. Якщо він працює там всього-навсього на кілька відсотків, то, можливо, нам треба його розвивати, наприклад, наш мозок. Можна розвити так, що ми потім будемо лечитися. Ну, так, особливо не зможемо зрозуміти інших, а вони нас, зокрема, так. Ну, і, звісно, я, ще така асоціація, яка в мене виникла щодо твого Пісні? Шляху. Так, тобі треба дуже багато виступати. Це питання? Дуже... Ні, це пропозиція. Ні, звісно, ну, розумію, так, спасибо. Треба дуже багато. Це питання, так? Да? Так, це питання. Так, я согласен. Те, що я чую зараз, мені здається, що люди дуже цього хочуть. Сьогодні, насправді, вони Похоже, цього не правда. Знають, але насправді хочуть, тому що це якраз заставляє трішки так думати і розвиватися, розкривати. Головне не загрузити, що, звісно ж, нас всіх. Ну, чекай, я тут мажорні наче чула, я розумію, якби ж ми... Я постарався. Так, якби ще ми тут почали... Плакати там. Ну да, я же говорил, то есть текст такой как бы грузный немножко, если его прочитать как стихотворение, он будет очень сухой, такой прям страшный. А если вот немножко его обрамить, вот если помнишь, мы с тобой как-то за кулисами здесь после эфира пели «Пепел все вокруг» песенку. И это тоже такая песня, и она очень, ну текст у нее такой грустный, но так получилось, что я когда для деток выступал в детском доме, они пели «Пепел все вокруг». Это было что-то, ну то есть... Сидят детки такие, пепел все вокруг. И, ну, это очень приятное чувство в каком-то смысле, да. Так, ну, так, концертів треба багато. Але все ж таки є амбіції професійного музиканта, чи думаєш ти записувати, можливо, студійний альбом? Я так розумію, що програма тобі вже дозволяє. Там же для альбому, скільки, 10,
15 композицій достатньо було, бо ти могла їх вже видати. Ну, я сейчас, на самом деле, очень серьезно думаю, в каком формате. То есть это должны быть аранжировки, или это все-таки должны быть вот так, как это есть? И это вот сейчас пока меня немножко в каком-то смысле тормозит. То есть, к примеру, тот же Владимир Высоцкий, да, ну, я сравниваю себя только в том плане, что я гитара и вокал в этом плане. И он мог держать аудиторию, и я тоже могу держать аудиторию с гитарой и вокалом, но когда мы слушаем его записи, они все с аранжировками. Как вариант, да? Эд Ширан, к примеру, тоже. Он выступает гитару-вокал преимущественно. Записи все сделаны с аранжировками. Вот. Поэтому надо тут просто определиться и уже двигать это. Как именно, пока просто я не определился еще. Моя порада за аранжування. Також додавати на студії. Якщо буде вже студійна робота, то, звісно, ще треба аранжувати. Як взагалі ти до музичних течій сучасних відносишся? Так, ти ж дивишся, споглядаєш за ними? Ну, конечно. Ну, я не могу сказать, что я прямо-таки наблюдаю, но кое о чем я в курсе. И, конечно же, можно внедрить что-то такое, что просто цепляло бы ухо современного человека. Что? Ну, я не знаю, но какие-то приемы в аранжировках, я имею в виду. Тобто, ты маешь на увазі, что в музыке чогось не вистачає? Ты зараз про свою саме музыку чи про загалом? Ну, вот, к примеру, помнишь песенку «Я звучу о тебе»? Вот, она... Допустим, вот «На дне города» была возможность ее спеть с аранжировкой. Но это совершенно другой, скажем так, посыл. Точнее, посыл тот же, немножко другая подача песни. Вот. То есть одно дело, я спел бы просто с гитарой, это было бы, да, красиво, но когда вот есть вот этот вот... Оно, конечно, эмоционально немножко... Сильнейше? Да. Тобто, все ж таки, Саша Чекмарьов сьогодні думає про те, щоб, можливо, знайти команду, чи ні? Это сложный для меня вопрос, потому что все команды, которые как-то я пытался сработать, ничего не получается. Ничего не получается. То какие-то там... В общем, даже не хочу обсуждать, потому что время эфира жалко просто на это. Что-то постоянно не так. А мне, как человеку достаточно требовательному к себе в первую очередь, и когда вот профессиональная какая-то деятельность вокруг организовывается, то я требователен достаточно и... Пока что-то. Пока не нашел таких людей. І... Ну, можливо, поки ще не час, так? Але, бачиш, ми сьогодні вже почули, ми вже кілька пропозицій ти почув від мене. Да. Дуже важливо, просто справа в тому, що тобі нема куди дітися від них. Тому потерпи трішечки. Так, отже, Саш, чи плануєш ти концерти, виступи? Тому що, якщо ми говоримо про твій шлях, там, чи не твій шлях, і я маю на увазі продюсерський шлях, да. Звісно, що мені якось хочеться, мені дуже подобається твоя музика. Я взагалі за авторську музику, ти знаєш. І мені дуже хочеться, аби авторська музика виходила нарешті вже на перший план. І щоб люди зрозуміли, що не кавір гурти круті. Хоча вони теж круті, я нічого не можу сказати. Але їх занадто багато. Є багато творчих людей, які пишуть класну авторську музику, але її ніхто не сприймає через те, що нам легше сприймати якісь кавіри. І музиканти не грають своє авторське через те, що люди будуть слухати саме кавіри. Але треба їх привчати і взагалі людям навіть десь зрозуміти, що якщо не буде підтримки, то не буде цієї авторської музики. Це такий взаємозв'язок якийсь. І творча людина має віддавати, і люди мають приймати щось чисте, а не вкрадене в когось. Я ще хотів додати, що в першу чергу вот этот тумблер, он должен, рычаг, он должен внутрі переключитися. Якщо він не переключен, то ти будеш метатися. Вот. Вот, может быть, как бы пойти что-то там, сыграть что-то, ну, такое, что ты играл раньше, к примеру, там какие-то кавера или программы только из каверов, к примеру. Когда ты понимаешь, что у тебя немножко другой внутренний уже настрой, и ты уже решил, то, в принципе, и дорога выстраивается, да, под шагами идущего в этом плане. Поэтому тут важно, чтобы внутри, в первую очередь, был переключен или, не знаю, как там, или так, то есть как угодно. Выходить на сцену с авторской музыкой, это... Мені здається, треба багато сили, багато віри в себе, сміливості. Да, бути впевнений в ній, в цій програмі. Це важливо, іначе ти, ну, іначе просто інші пісні перемкнуть твої авторські. Ну, так, мабуть, всі, мабуть, так роблять, пробують щось якось внедрити. Але потім виступаєш, і люди вже підспівують. Да. Так, вже вдруге, втретє, да. Вони вже знають. Ось так і народжуються хіти.
Да, и уверенность просто в том, что ты должен писать все-таки свое. Угу. Это чувство достаточно такое, свеженькое. Ты когда выступаешь? Ну, в ближайшее время я пока свободен. Можно так слідкувати за твоїми сторіс, ти багато викладаєш. Я так розумію, що сьогодні ти взагалі як викладач вчиш дітей на гітарі грати, так? Ну, так, звісно. Вокал, гітара, школа по-прежньому функціонує. Як вона називається, нагадай? Ми називаємо її Оазіс. Угу. Тобто це місце, де люди можуть творчески напитатися. Чудово, в нас теж таке місце, де можна творчо напітатися. І давай нас напітай, будь ласка, ці музикою. Це також буде авторська пісня, так? Так. Ця пісня називається «Капітан». Кричи, зови. Твой капитан однажды снова вернется. Гори, свети, и я прилечу к тебе, мое солнце. Где-то там в галактике тишины ты ждешь меня, отчаянно ищешь. Одиночество стирает мечты, но наша связь идет через жизни. Сколько мы рождались, умирали, затем сгорали факелами в руках наших судеб. Ниточка на мне и тебе, мы снова вместе будем, мы вместе будем. Кричи, зови, твой капитан однажды снова вернется. Гори, свети, и я прилечу к тебе, мое солнце. Здесь будет проигрыш. Ну, пока видишь, нету. Берег моря, ты на пляже абсолютно одна. Лишь ветер шепчет, ему ты доверься. Пати ты с друзьями снова сходишь с ума. Но пустота терзает сердце. Постоянно снятся алые паруса, дают надежду нам на лучшее завтра. Белая на черную зайдет полоса, и наша встреча выпадет на картах. Кричи, зови, твой капитан однажды снова вернется. Гори, свети, и я прилечу к тебе, мое солнце. Я имел в виду инструментальный. Кричи, зови, твой капитан однажды снова вернется. Гори, свети, и я прилечу к тебе, мое солнце. Кричи, зови, твой капитан однажды снова вернется. Гори, свети, и я прилечу к тебе, мое солнце. Кричи, зови, твой капитан однажды снова вернется. Гори, свети, и я прилечу к тебе, мое солнце. Кричи, зови, твой капитан однажды снова вернется. Гори, свети, и я прилечу к тебе, мое солнце. Хотіла тобі підспівувати, але думала, що я можу щось тут зробити. Ну так, це складні пісні, треба бути неудобно. Вони такі, вони гарні, ці пісні твої. Дякую, вони зі змістом. Так хочеться його слухати сьогодні. Спасибо. Дуже-дуже важливо. Знаєш, говорять навіть про те, що варто вчитися грати на гітарі, варто вчитися співати. Навіть просто якщо в людини є бажання, вона не планує ставати на велику сцену, але музика – то просто універсальні ліки, універсальна мова і наш такий панацея від усього. Да, наш вічний друг. Це правда? Я надіюсь. Ви представляєте, придасте, що ми будемо сидіти робити?
Хто ж хіба може? Ну, ми все-таки хочемо вірити і надіятися на музику. Ну, бачите, як вона нас тримає, так? Это вот мягко сказано еще, что тримаю. Вот представляете, вот всю жизнь заниматься музыкой. Это ж как надо себя любить. Ой, в смысле себя любить. Что-то я такое сказал вообще, боже мой, себя любить. Это ж как надо любить музыку. Тому, все, что ты себя, не исправлюсь. Потому что ты ассоциируешь себя с музыкой. Я ты тому так и сказала. Спасибо, что ты меня оправдала, но в любом случае это было странно. Нормально. И себя любить теж треба. В музыке и любви, да. В общем, как-то так. Музика – це насправді унікальне явище. І не знаю, чи є такі люди взагалі, які не слухають музику. Я думаю, що немає. А ми всі намагаємося іноді періодами, да, не слухати. У тебе було таке? Так. От поставити ціль собі не слухати музику. Ну, щоб, допустимо, ні... Але не виходить. Ти все одно знаходишся десь в магазині, ти їдеш в машині, і хтось слухає, ти все одно знаходишся у полоні музики. Ну так, да, і тоді... Куди ж ти подінешся від неї? Взагалі немає такої людини, яка б не приймала цю їжу у вигляді музики. Ну, в якому-то сенсі це теж, мабуть, не дуже здраво, якщо постійно от музика вокруг, і причому не завжди та, яку ти хочеш. В голові, якщо грає, так? Ну, вона досить різна. Отже, Сашко, я дякую за те, що ти прийшов до нас, звісно. Три пісні чи ще щось є? Є... Що, у нас є прям время? Ну, знаєш, так вийшло, що хочеться ще послухати. Які-то варіанти? Ні, я не проти, я завжди, як би... Дуже ми не проти, тим більше, що сьогодні свято, але давай ми якраз цією піснею завершимо, і я подякую тобі, яку ти будеш грати, я не знаю, хто ти собі придумав, і нам яку придумав. Я хочу подякувати усім телеглядачам, порадити їм умикнути сьогодні свій любий, улюблений трек, просто потанцювати вдосталь, тому що сьогодні ми всі переживаємо якусь осінню хандру, якісь свої власні переживання. Чесно, от відпускайте їх якраз через музику, якраз через танці, а можливо і не чекайте особливої миті, коли ви можете увімкнути свій улюблений трек, а танцюйте прямо зараз, перед телевізором, прямо як хочете, разом із Олександром Чекмарьовим. Тетяна Малимко була з вами. Я бажаю вам всього найкращого, а музикантам особливий привіт та зі святом. Хоть раз задавался вопросом, куда, зачем и что потом. А ты хоть раз открывался, как солнце, любил ли сердцем, а не умом. Ты натворил в этой жизни столько, а сколько в прошлой не сосчитать. Ты же не думаешь, что только брать и ничего не отдавать. Я звучу о тебе, о тебе. Я звучу о тебе. А что хорошего ты сделал? Ты что-то создал? Или, может, помог кому? Ты рисовал свои планы мелом, и я не вижу их. И ты кричишь, да ну! И что теперь в тебе изменилось? Смотри, ты стал другим, но есть одно, не меняйся, теперь тебе нужно делать, когда ты понял суть свою, кто ты есть. Я звучу о тебе, о тебе. Я звучу о тебе. Душа, душа.
душа. Слушай, ну спасибо, класс.